з депутатського залу. Це і ступеня того ж самого Градського ліцею з посиленою військовою підготовкою. Як наголосили депутати, звісно, у нас зараз йде війна із агресором, і для нас більшість таких фахових профільних закладів освітянських з військової підготовки, вони необхідні. Якщо він є один і він не отримує вже фактично, скажімо, кількості тих учнів, які навчаються, тих кадетів, потрібно створювати, додавати ще. Якщо ми зараз говоримо про Градицьке, про Кременчук, це вже два. Можливо, географічно потрібно створити Полтаву, щоб Полтава це обласниця. Я веду до того, що мені здається, що створенням навіть двох профільних закладів з військовою підготовкою ми цієї каденції не обмежимо. Якщо мовить справді залучити до вирішення якихось проблем, це якось позитивно вплине на проєкті рішення депутата, або щось якісь розроблення якихось проєктів рішення, чи щось може на шансу? Ну, ми можемо віртуально говорити про те, що там. Але ми говоримо про те, щоб зацікавити активну молодь. Тобто молодь завжди списують з усіх щабалів прийняття рішення, вони не ходять голосувати, вони апатичні. Їх не цікавить політичне та, можливо, якесь інше майбутнє своєї країни, але якщо так махнути рукою, то, звісно, так далі.